дорогі шановні українці, завершується цей день, вже 270-й день повномасштабної війни. Коротко звітую. Перше, фронт. Найбільш жорстокі бої, як раніше, на Донеччині, хоча атак цієї доби менше. Через погіршення погоди кількість російських обстрілів залишається, на жаль, надзвичайно високою. Луганщина потроху із боями рухаємось. Станом на цей час загалом на сході вже майже 400 обстрілів від початку дня. Дякую кожному і кожній, хто тримає позиції, хто допомагає нашим силам оборони. Південь. Тримаємо оборону. Послідовно, дуже прораховано знищуємо потенціал окупанта. Друге – це енергетика. Відновлення мереж і технічні можливості постачання, розмінування ліній електропередач, ремонти – все триває цілодобово. Вдалося полегшити ситуацію в частині регіонів, де ще вчора було дуже багато реальних проблем. Цього вечора стабілізаційні відключення є в 15 областях, в Києві також. Найбільше Вінниччина, це Сумщина, Полтавщина, Хмельниччина, Франківщина, Київщина. Ну і столиця. Робимо все можливе і неможливе, щоб повернути нормальне життя в Одесі, в Харкові та усім нашим містам і нашим громадам. Я дякую усім енергетикам, працівникам комунальних служб, обласних адміністрацій, усім, хто працює заради українців. Третє. Зовнішня політика. Сьогодні звернувся до учасників саміту Міжнародної організації франкофонії. Це понад 50 країн-учасниць, це понад 20 країн-спостерігачів, Африка, Азія, Америка, Європа, всюди чують Україну, всюди знають наші пропозиції про те, як повернути мир Україні і як повернути стабільність світу. Одразу скажу, що українську формулу миру сприймають у світі надзвичайно позитивно, вона цілком конструктивна і реалістична, на відміну від пустої і брехливої російської риторики про нібито їхню готовність до якихось там переговорів. Ми зробимо все, щоб світ сприйняв українську формулу миру. Кількість важливих міжнародних звернень буде і на новому тижні, і ми вже готуємось. І ще одне. Традиційно в Україні у третю неділю листопада відзначається День працівників сільського господарства. Чи був колись міжнародний контекст у цього дня? Цьогоріч він точно є. Цьогоріч багато хто у світі побачив, наскільки вагомим є внесок українців в глобальну продовольчу безпеку. Життя мільйонів людей в різних країнах прямо залежить від нашого аграрного сектору. Я дякую всім нашим людям, які працюють на землі, які забезпечують Україну і світ найнеобхіднішим. Завдяки тому, що ви є і працюєте, ми можемо знаходити підтримку для нашої держави у тих країнах, з якими ми поки не маємо традиційних відносин. Але ми матимемо, повірте мені. Слава усім, хто воює за Україну, слава усім, хто працює і допомагає. Слава Україні!